Лише коли Дух Святий наповнює вас, от тоді ви можете зрозуміти, а що від Бога, а що не від Бога. Без Духа Святого розібратися в цьому неможливо. Все має бути зосереджене на одному на Ісусі Христі. Тоді, саме тоді, Дух Святий буде брати від того ж Отця і Сина, і давати нам. Тоді ви будете йти в перемозі. Я закликаю кожного з вас бути в згоді з Духом Святим. Коли ви будете з Духом Святим. В згоді, справді, тоді просіть дари. Коли ти в злагоді, ти скажеш, Дух Святий, мені потрібен. Я хочу дар чудотворіння. Я хочу, Господи, щоб чудеса прославляли Отця мого небесного. Просіть, дари, написано. Ревнуйте про дари. Ви ревнуєте про дари? коли ти останній раз ревнував про дари? Я радий, що наш марафон сьогодні привів нас сюди, що ми теж мали марафон, хто далі йшов, хто зближче. Бігли всі. Вони далі біжуть, а перемога в Ісусі Христі. Так щоб ви знали це, е, знаєте, світ завжди буде забирати час тоді, коли люди повинні піти в церкву. Ви подивіться, сьогодні, скільки людей все-таки ті, що. Я знаю, просто хто там біжить, декого з них. Я знаю, вони в неділю завжди ходили до церкви. На сьогодні вони вибрали марафон. Я розумію, всесвітній марафон це не професіонали, це люди, які просто біжать. Куди біжать вони, куди вони прибіжать, що вибрали вони? Інколи здається, та що там, я таки один раз, я таки сьогодні побіг. А якщо сьогодні Христос явиться прямо під час марафону, про що ти будеш думати в цей час? Чи про те, що Христос приходить, чи про те, що Він може не прийде. А чи ти взагалі будеш думати в цей час про Христа? Люди роблять все. Це. це всесвітні якісь ігри бігунів. А трудові резерви Бігуть бігут всі. Згадується зразу такий фільм. Був справді біжали всі. Є люди, які сьогодні прийшли вперше сюди. Я хочу, щоб ваші серця були спокійні. Можливо, ви бачили. Те, що ми говоримо в інтернеті, але я завжди хочу підкреслити всім і кожному. Ми віримо в триєдиного Господа, Отця, Сина і Духа Святого. Ми сповідуємо Ісуса Христа Господом. Ми живемо в Ісусі. Ми живемо в свободі. Ми стараємося жити, по крайній мірі, в свободі. Ми позрікались того всього, що. Несе лже релігія, і що принесли Жристи, які який сьогодні є. Вони були вже тоді, коли апостоли були на цій землі, коли апостоли тільки що будемо казати, провели Ісуса Христа в небеса, тільки Дух Святий зійшов на них, і зовсім через короткий час з'явилися люди, які стали лже апостолами, стали лже-христами, які проповідували вже не ту Євангелію, про яку говорить Павло. Не слухайте їх, які проповідують не ту Євангелію, яку сказали ми. Яку явив Христос, це царство Боже. Всі ми знаємо, що є молитва Очі наш, і ми говоримо: нехай буде царство Твоє як на небі, так і на землі. Яке царство бачиш ти, в якому царстві живеш ти, в царстві вічного життя, в царстві світла, ти є світлом, ти являєш світло чи ти живеш в царстві темряви, де йдуть далі забави, світять прожектора, музика грає. Вибуваючи ритм, будемо казати, заводячи твоє серце, і ти підскакуєш, ти впиваєшся, ти колешся, ти живеш, будемо казати, тими радостями, а зранку встаєш і знову пустий, і знову пустий, і знову пустий. І приходить час, коли ти вже бачиш, що життя пройшло, а так і не знаєш, де ти проведеш вічність. Часто будемо казати, Людина і не встигає навіть подумати, де вона проведе вічність, і її життя тут вже обірвалося на цій землі. Це теж важливо сказати, тому що є час час, який дається кожному з нас увірувати в Ісуса Христа чи відкинути Його, чи відвернутися від Нього, або придумати свого Христа, такого, якого ви хочете бачити, не такого, яким він явився в благодаті в царстві. Яке приніс він на цю землю, і він сказав апостолам, скажіть, що царство Боже наблизилося. Наблизилось, тому що ще тоді ніхто не жив у Царстві Божому. Ще ніхто не міг пізнати, що ж таке царство Боже, духовне царство. Це царство, яке буде у вічності, там, де є мир, радість. Вони не знали цього. Радість, яку сьогодні багато людей не знають, що таке радість до кінця. Знаєте, інколи бідним здається радість в грошах. Другим здається, що радість можна купити. І все воно штовхується до того, кому служиш ти, Богу чи Мамоні. І мені хотілося б сьогодні передати привіт всім, як передає його Яків. Дуже цікаво. Я прочитаю, тому що, напевно, я би сказав своїми словами, але я хочу сказати зараз, як сказав він. Вітання від Якова, слуги Всевишнього Бога. І Господа Ісуса Христа, всім Божим людям, розпорошеним по світу. Господи, як я дякую Тобі, що сьогодні і кожен з нас може передати це вітання всьому світові, як слуга Божий. І чи ти можеш сказати, що ти справді Божий, чи ти бачиш в собі цей характер Божий? Я дуже прошу подивися в себе сьогодні. Прямо зайди всередину. Ти себе обманути не можеш. Тим більше Бога. Він бачить твоє серце. Ти можливо прийшов, щоб отримати, просто як людина, яка потребуюча. Але якщо не маєш віри, ти тут нічого не отримаєш. Господь завжди звертав увагу на те, що віра, Він виділяв віру кожного. Він казав, що я не бачив такої віри, навіть між юдеями. Господи Боже мій, як все просто, як все складно. Ви знаєте, я хочу сказати, що лише коли Дух Святий наповнює вас, от тоді ви можете зрозуміти, а що від Бога, а що не від Бога. Без Духа Святого розібратися в цьому неможливо. Так, да, У нас є розум, Бог нам нас наділив розумом, ми можемо. Е Ну, роздумувати, ми можемо вибирати так чи інше, але. Якщо ти не віриш в Ісуса, якщо ти не прийняв Духа Святого, тобі завжди буде дуже важко розібратися в цьому. Саме основне, що це слово, в якому ти розберешся, воно не буде животворящим. Тобто, в більшості люди приходять в церкви, і їм здається, що оце вони поклянчали, що вони ото поцілували все, що їм підсунули, або сказали, оце зробити. Оці всі свічечки чи, можливо, молитви за записки, вони думають, що вони виконали волю Божу. Знаєте, Бог цьому противиться. Бог противиться ідолопоклонству, Бог противиться, коли ви підміняєте його рани, виставляючи вперед вже свої якісь надумані, придумані речі, якими ви думаєте здивувати Бога. Бога здивувати нічим неможливо, окрім одним вірою. Тільки віра. Віра здивує Бога. І ви отримаєте все, що не попросите, все, що не задумаєте, ви будете мати в ім'я Ісуса Христа. Пустіть Михайла, Він буде проповідувати. І тому я закликаю кожного з вас бути в згоді з Духом Святим. Тому що наші думки, наш погляд, щоб мати відношення з Духом Святим, все має бути зосереджене на одному: на Ісусі Христі. Тоді, саме тоді Дух Святий буде брати від того ж Отця і Сина, і давати нам. Тоді ви будете йти в перемозі. Я розумію, багато людей зараз проходять випробовування. І мені дивно, звичайно, коли написано, що ви повинні радуватись, коли у вас є випробовування. Для мене це якийсь як секрет, якийсь, будемо казати, тупікінь, коли думаєш, Господи, а якщо хвороба, якщо рак, що я повинен радуватись цьому випробовуванню, що я повинен радуватись випробуванню, що я погано живу з жінкою, чи я. Погано живу з дітьми, це теж випробовування. Вони інколи заводять такий кут, глухий кут, що ти вже і не хочеш жити, ти починаєш на себе кликати смерть, а вона довго не думає. Вона приходить через хвороби, через немочі. Тому що знайте, що хвороби це є бісівське, це конкретно від дьявола. І дьявол таким чином він проявляється в вашому житті через хворобу, через ваше тіло. Щоб ви не думали, що це просто так це дух. Але саме основне. Християнин повинен чітко знати, що ти маєш владу над цими духами, що ти маєш силу наказати цим духам піти з тіла, і вони повинні підкоритися. Для цього потрібно віра в першу чергу: той, хто прийшов, той, хто шукає Христа, торкнутися Його, торкнутися істини, торкнутися цього живого слова. І тоді Дух Святий, Його сила починає працювати на славу Бога. Іншого шляху немає. Чуєте, іншого шляху немає. Да, є лікарі, зверніться до них. Вони теж, звичайно, що по милості Божій лікарі з'явилися в цьому світі і вони стараються вилікувати. Можливо, лікують якимись травами, можливо, лікують якимись листочками, якимись настойками, ліками. Вони цілі зараз машини, цілі інститути. Мільйони людей, це вже не сотні, а мільйони людей працюють на те, щоб вилікувати від якоїсь певної хвороби. При тому, що Христос дає нам це, щоб ми отримали відразу. Що ти вибереш? Що ти вибереш? Вірити слову? Чи вірити тому, що тіло твоє вимагає укола? Все так просто і все так складно, правда? Тому що коли подивишся, які лікарні збудували. Якщо подивишся, скільки меценатів купляють якісь нове обладнання, привозять їх в лікарню і всі радуються, телебачення просто ну з радістю показує такі речі, і то до речі, щоб це показати, треба телебаченню часто е, як кажуть, заплатити. Тому що якісь добрі справи, воно не дуже хоче показувати. Ви подивіться, що показує телебачення: вбивство, війну, розруху, все, щоб людей відвернути. Відвернути від миру, від того, щоб людина мала радість і щоб знайшла Господа. Про Господа взагалі нічого немає. Телебачення це належить інколи думаєш, кому ж належить телебачення? Я не хочу нічого говорити, ви самі зробите висновки. Я не проти журналістів. Чуєте? Я не проти телебачення. Я проти того, що діла їхні гидотні. Вони шукають весь час спечених фактів, спечених тих, щоб здивувати людей. Здивувати чим? Те, що робить дьявол, до речі, а не те, що робить Бог. І коли чути, що там чи там люди зціляються, вони скоріше показують цілителів, мольфарів, екстрасенсів, ну вони не показують дітей Божих. Чому? Да не дано їм. Бо вони не народжені згори. Це люди, які. Технічно вірять в Ісуса Христа. Технічно. Я іншого слова не знайшов. Технічна віра. Чому? Церкви набудовані. А чого ти ходиш в церкву? Ну то всі ходять. Як я не піду? А ти маєш рецепт Пасхи? Я маю. Прийдіть сюди, я вам розкажу рецепт Пасхи. Це Христос. Це простіше. Вам не треба ніяких замісів робити. Вам не треба шукати родзинок. Які інколи пахнуть, знаєте чим? Тому що сушать на скатах, знаєте, палять скати, і вони інколи нюхають, а вони запах мають от цього паленого ската. І ви шукаєте, щоб м'ягенька була, розмочити треба, вигубите час. На що? І так у всьому? Церква. Церква Христова закликає нас робити це, виконувати ритуали. Ви знаєте, є всього-навсього дві речі. Які Господь говорить виконувати нам? Це хрещення водне. І друге це є спомин смерті. Я вам хочу сказати, це повністю перекрутили. Саме це, то, що додали, я вже не говорю. Але саме основа з основ, коли ми стаємо сопричасниками, тобто, уявляйте собі, Христос сидить за цим столом. Коли стоїть вино, коли лежить хліб, ви вкушаєте не хліб просто, ви вкушаєте його тіло. Саме основне, що сидять хто. Приходять хто? Християни, приходять брати і сестри, так чи ні? Якщо брати і сестри, значить ви вкушаючи хліб цей, ви повинні бути вірні один одному. Христос вірний, Він посадив вас за стіл. цей, не для того, щоб ви просто посиділи і подивились один на одного. Він призиває нас за цей стіл, щоб сказати, що ви вже не раби. Ви вже не слуги, ви друзі. Ви подивіться, невже, наприклад, керівники великих фірм, потужних фірм своїх працівників запрошують за стіл, сидять з ними, говорять з ними? А потім жертвують ради них. Да ніхто вас за стіл не посадить. Будьте чесними, хіба не так, а Христос, сам Господь Бог, сажає своїх за стіл. Тих, які народилися згори, ті, хто прийняли Ісуса Христа вірою, Він сажає за один стіл, не за престол, який люди збудували для того, щоб до престолу ти не маєш права підійти. Це був простий хліб. Це було просте вино. Подивіться, а деякі церкви взагалі вже не дають вина, тільки хліб, тільки отаку, знаєте, як монетку спечуть, тобі, ти відкриваєш рот, тобі туди в рот, раз. Копійку. Та ти що, копілка? Збочення. У всьому почали збочення. Якщо приймають тіло і кров, ми згадуємо про смерть Ісуса. І ми сьогодні зібралися для того, щоб згадувати про Ісуса, про те, що Він зробив, тому що це є спомен про смерть Господа. Тому ми сидимо за одним столом. Я вам ще хочу сказати одне: що за цим столом немає ні старшого, ні меншого. Ви подивіться. Апостоли сиділи, в них не було ні старшого, ні меншого. Вони настільки довіряли один одному, що коли Христос сказав, один з вас продасть мене, що би зараз ви сказали? От вас зараз приходить Христос, да? уявіть собі, Він каже, один з вас продасть мене. Тільки не я, правда? А знаєте, що апостоли сказали? Чи це не я часом Господь? А чи ти зможеш в Зборі святих сказати так про себе? Коли за цим задумаєшся, ти розумієш, наскільки вони були вже чисті. А Бог говорить, ви чисті. Да, один зрадив. Він сидів за тим столом. Але ж 11 залишилося. Господи Боже мій! Наскільки ми всі рівні? Чуєте? Да немає нікого старшого. В церкві Христовій ми. Ми, брати і сестри, не забувайте цього. Чи тобі три, там мільйон, чи скільки буде там, мільйон і 12 років, чи мільйон і 18 років, ти практично мільйон 18, 18, головне мільйон. А якщо 10 мільйонів років, ти будеш вже у вічності. Я розумію, що там ніхто не рахує. Розумієте? Немає такого, що мама каже, я старша, я буду дочку свою чи сина свого тикати носом, бо я старша. О, Господь, не нервуйте дітей своїх. Не нервуйте мужів своїх. Будьте лагідні, Господь, говорить, це теж дуже важливо. Так само у чоловіки, будьте лагідні. І тоді, коли ви будете з Духом Святим, в згоді, справді, тоді просіть дари. Як ви хочете, коли ви не згоді з Духом Святим просити дари? Ну, от скажіть, якщо ви зі мною не в згоді, якщо ви зі мною ну, посварені, як ви можете до мене прийти і щось просити? Ну, складно. Ну, подумайте, от, ну, я не знаю, якусь ситуацію. Я думаю, у кожного з вас, можливо, є брат чи сестра по крові, я маю на увазі, чи духовний брат і сестра. Він не може до тебе підійти, він навіть тебе сторониться. Як складно, правда? Тому треба бути в злагоді, щоб ти міг підійти і сказати: слухай, мені це треба. Так само з Духом Святим, коли ти в злагоді, ти скажеш Дух Святий, мені потрібен. Я хочу дар чудотворіння. Я хочу, Господи, щоб чудеса прославляли Отця мого Небесного. Я тому що я бачу, Господь, як наскільки страждають люди, як вони не можуть зцілитися. Господи. А мені потрібен дан, дар віри. Знаєш чому, Господи? Тому що я подивлюся на хворого, дивлюся, а в нього якась <кхех> річ там виступає пухлина чи ще щось таке. от. Я дивлюся на ту пухлину. Я, Господи, перестаю вірити, що я можу щось зробити. Хоча я знаю, Христос ти в мені, Дух Святий, ти в мені. Мені потрібен цей дар. Просіть дари, написано: ревнуйте про дари. Ви ревнуєте про дари? Коли ти останній раз ревнував про дари? Я ревнував ну, десь два тижні назад. Супер! Ревнуй кожен день. І ревнуй тоді, коли починає воно отримуватись, почне дякувати Богові за це. І почне використовувати не так, що один раз, тому що в мене хтось є хворий. От давай я його зцілю. Все, положив руки, все, в нас все нормально, давай поїхали кудись. Дорогеньке, ні. Дари даються для церкви, для тіла Христового і для того, щоб піти. Якщо з'явиться чоловік миру, який хоче слухати про Христа, щоб ти явив Христа йому. Ви не хочете являти Христа, ви хочете являти себе. Тобто виставляючи своє Я кудись вперед, виставляючи Я можу та що там? Так, да, ви так не йдете, але всередині ваше Я саме таким чином іде? Ну, знаєте, може Христос, може Дух Святий, вони будуть працювати через нас, духовні дари. І благословіння Боже, справді тоді буде являтися через ці дари, тому що дана нам благодать. А благодать це зовсім не просто. Знаєте, ми отримуємо спасіння безкоштовно. Але ви тільки задумайтеся, якою ціною заплачено за те, щоб ми так просто взяли це благословіння, цю благодать Господню і були спасені. Ви подивіться просто на хрест. Інколи згадайте про те, що Христос переніс в житті, Щоб ви тупо сиділи часто, виставивши свої, знаєте, Павлік, Равлік вистав рожки, дам тобі кусок картошки. Точно виставити, вони ці роги нічого не можуть, їх отак стукнеш по голові. Він раз і сховався зразу. Я тебе прошу, подумай над цим. Можливо, тебе вже сто раз стукали, можливо, сховай їх і ніколи більше не наставляй. Нехай вони зникнуть з твоєї голови, нехай зникнуть з твоєї душі. Нарешті ти скажеш, я приймаю тебе Христос, я нікого не встидаюся. Я буду говорити про тебе, Христос, тому що ти мій Бог і спасіння залежить від тебе, моє, і життя вічне залежить від тебе. Я хочу за цим столом. Сидіти, Господи, як твій учень. А крім того, щоб ставши Твоїм ученим, я хочу потім піти і розказати світу, як мені добре з тобою? Господи. Алілуя! І знаєте, коли ви будете оцей мир мати з Духом Святим, тоді ви відчіпитеся від того, Господи, помилуй та й Господе помилуй. Господи, благослови та й благослови. Тому що благословіння буде являтися вже через вас, через ваше життя. Воно інколи не зразу приходить, щоб ти прийняв, от я сьогодні говорю, да, віра від слухання. Чи ти прийшов з вірою послухати, чи ти прийшов просто отримати? Це дві різниці. Але слухаючи з вірою, ти отримаєш. Знову ж це говориться з самим Ісусом Христом. Віра. Знову ж віра. Ми весь час спираємося в віру: віра, любов, милосердя і випробовування. І знову випробовування. І коли ти проходиш випробування, ти стаєш сильніший, ти стаєш міцніший. Знаєте, багато людей, які живуть в скандалах, я візьму, наприклад, цех, коли живуть в скандалах, коли сваряться між собою. Коли вони, вони приймають Ісуса Христа, коли Христос в них, Дух Христа в них, і вони починають що? міняти свій характер. Вони починають неправильно щось скаже, раз зупиняється, каже, ой, я перепрошую, я не так зробив щось. Вони неправильно зроблять якийсь крок, вони вже зупиняються, дають назад, тому що здоров'я Христа зійшли, Дух Святий буде допомагати тобі. Не може бути, що мир Христів не буде тоді в тобі. Саме мир Христів буде приносити те, що ти будеш зустрічати людей миру, людей, які захочуть сказати, що ти змінився, мені добре з тобою. Да, будуть інколи нервуватися, якийсь час, що що ти такий зразу цей сам, що ти весь час просиш, чи там вибачення, чи ще щось таке. Будуть не довіряти навіть. Чому? Та тому, що ваше життя попереднє було таке. Але головне, вам буде довіряти Христос. І Він буде вам допомагати. І через Дух Святий Він буде будувати у вас нового чоловіка, про який говорить Бог. Нову людину, нове творіння, нова заповідь любити один одного. І ця нова заповідь дає нам право не тільки думати, а вірити і прийняти, що ми вже в житті вічному живемо. Що ми висядемо по правиці, що ми співучасники Царства Божого разом з Ісусом Христом? О Господь! Наскільки здорово? Оце зупинити, знаєте, в своєму серці постійно, Господи, і помилуй, і мене Бог нагородив цією хворобою. Як добре зупинити і бути вільним від цього? Це і є якраз свобода, це є істина. Бог не дає хворіб, Бог не хоче, щоб ти проходив через хвороби. Але якщо ці духи зла... Нечисті, вони зайшли все-таки в твоє тіло і явили цю хворобу, то в нас є сила і влада перемогти ці духи, вигнати їх. Тому що перемога вже здобута. І Господь Ісус залишає нам, як ми маємо це робити, яким чином ми маємо це зробити, яке Слово має силу? Тільки слово Ісуса Христа, тільки істина робить людей вільними. Якщо ви запалитеся цим, якщо цей вогонь торкнеться вас, то, о Господь! Ви побачите це чудо, ви побачите славу Божу, яка явиться через ваше тіло. І коли ви переможете чи скандал вдома, і починаєте сміятися, коли ви зачіпаєте один одного ні за що. Знову ж як кажуть, цей Павлік Равлік виставляє, як кажуть, це не є якісь дерев'яні такі чи желізні роги. Ні, вони мігенькі, вони повинні сховатися і більше ніколи не з'являтися в вас. Ви почнете сміятися над цим. І сатана, що він буде відходити? Він буде відходити кожний раз, в кожну хвилину, і у вас буде перемога. Ви зрозумієте, і ви пройдете через випробовування. Написано, коли у вас випробовування, то радуйтеся. Чому? Тому що ви утверджуєтеся в Ісусі Христі, а Христос хіба не пройшов випробовування? Ну давайте подумайте. І він прийшов до кінця. Вірно пройшов. Йому хотілося, ми чуємо в його словах, каже, Боже, нехай мене мене це. Хіба ти не говориш сьогодні, коли в тобі хвороба, смертельна, можливо, хвороба? Хіба ти не говориш, Господи, чому я? Чому це мене не минуло? Хай мене мене це. Друзі твої тобі пишуть і пишуть, о, ти не переживай, ти витримаєш, ти сильний. Це слова не від Бога. Я вам заявляю, це слова не від Бога. Я би сказав, сатано, відійди від мене. Тому що ці слова настрополюють, що ти сам можеш справитися, що ти сам найдеш якісь ліки. Витратиш всі гроші навіть. Ви подивіться, скільки людей по Італіях, по інших країнах заробляють, заробляють, а потім беси забираються в одну, в, один, в одну мить. А вони ще не мають грошей, то дозбирають ці гроші в інших і пишуть в інтернеті, і показують ці лисі головки дітей після хімії. Подивіться, що робиться, ці жінки бідні, які дивляться великими очима, спраглими життя. І коли ти навіть туди напишеш, що треба робити, щоб вони прочитали, бодай марка. 16-й розділ, 16-го віршай до кінця, вони не роблять цього. Знаєте, я навіть чув, що на цьому починають робити дехто бізнес. Тобто, що сатана хоче, щоб люди зневірилися і вже навіть не фінансували такі речі. Сатана все буде робити, щоб затиснути вас в кут і швидко забрати ваше життя, щоб ви ще на Бога нарікали. І зрікалися часто. Знаєте, як Йову говорили? Зречіся Бога! І хвороба відступить від тебе. Подивись, що тобі Бог дав. Бог не дав. Тому що часто особливо на то місце дивляться, кажуть, Бог дав, Бог взяв. Дорогенькі мої, наступила нова ера. У нас є новий Заповіт, у нас є Христос. Через Ісуса Христа, через кров Його, через рани Ісуса Христа. Бог з задоволенням дивиться, коли ти поступаєш, як Христос. Ти як Христос. Хто я Христос? Той, хто народився згори. Тому що Дух Христа в тобі, це основа з основ християнства. Вона чомусь схована. Це дальше стало таїнством. В церквах про це не проповідують. Взагалі, вони, вони навіть не знають. Я закликаю просто всіх попів. Всіх. І, можливо, всіх, хто, будемо казати, в протестантських церквах і не це, почати проповідувати саме про народження згори. І я вірю, що. Я не знаю, чи пів церкви, а де в кого і більше навіть. Вони вийдуть і почнуть каятися. Вони будуть падати на коліна ниць перед Господом, лицем своїм до землі, і кричати: Бог, я не знав тебе. Якщо ви не будете це робити, ви антихристи. Ви не хочете, щоб люди прийняли Ісуса Христа. Вони, ви не хочете, щоб сила Христа, Дух Христа був в людині, щоб вони мали помазання, щоб вони могли вчитися, щоб вони чули, щоб вони навели порядок в своєму серці. І уподоблювалися Ісусу Христу. По-іншому шляху немає. Ми повинні про це говорити, тому що ніхто не говорить. Інколи кажуть, Михайло, я вже це чув. Галілуя. Слухай ще раз. Уподоблюйся Христу. Все більше і більше. Як уподоблюватися? Кожен раз, кожну мить. Думай, чи зробив би так Христос? Ти йдеш на якесь діло? Чи зробив би так Христос? Ти йдеш до хворого. Що би Христос зробив? Знаєте, що Він зробив би? Він би проповідував. Що, щоб зросла віра всього хворого? Він би давав свідчення. Він нам сказав, давайте свідоцтво. Чому? Він поставив свідоцтво в ранг крові своєї. Ви подумайте тільки, кров Ісуса Христа, смерть і свідоцтво. Ну що свідоцтво? Ну, зцілився хтось від раку. Ну, зцілився хтось перетягнув ногу, тепер не тягне ногу. Ви подумайте, Господь, що робить? Є мудрість у вас? Нема. Значить просіть мудрості. Не можете це зрозуміти? Просіть мудрості. Не можете щось прийняти. Просіть мудрості. І Бог дасть, Бог відкриє кожне слово. Я вам хочу сказати, там такі глибини, та ще ніхто не донирнув до кінця, ще ніхто не пізнав до кінця Господа. Але то, що він дав, це в такій простоті, що диво дивуєшся. Диво дивуєшся. Коли освячуєте ряси? Коли з тими записками, коли заставляють Бог, ти будь в хірурга руках, а хірург взагалі в Бога не вірить. Ви заставляєте робити Бога то, що Він ніколи не буде робити. Ви думаєте, це подобається Богові? Не подобається. Знаєте, чому Він вас не вбиває? Бо кров Ісуса Христа була пролита за кожного з нас. Кров Ісуса Христа. Всемогутня кров, щоб ви могли стати свідками Ісуса Христа. І тому Бог дає ще життя, і сонце сходить над праведними і грішними. І воно буде завтра так сходити до часу, коли Христос ступить на цю землю. Кінець світу, ти чекаєш кінця світу, ти не дочекаєшся його. Подивіться, скільки поколінь помирали, кінця світу так і не прийшло ще. Ми не знаємо, коли це відбудеться. Ні, не знаємо. Но твій кінець може наступити в будь-яку хвилину, в будь-яку годину, в будь-який день, в будь-який рік. Ісус Господь. Що роблять ті, що не мають цього откровення? Вони придумують релігію, вони придумують, чому поклонятися, вони придумують, не покидайте собрання ваших, ви скажете, так, так це згідно Слова Божого. А я вам хочу сказати, а сатана не говорив згідно Слова Божого з Ісусом Христом. А ну подумайте. Я не буду вам нагадувати. Я думаю, що кожен із вас чули про те, що Сатана говорив, коли Христос вийшов з пустелі. коли 40 днів Він постив. Він говорив словами з Біблії. Сатана і сьогодні говорить, не покидайте себе ваших. Він говорить ніжно, для того, щоб ви залишалися далі в цій багнюці. А як зрозуміти, чи це багнюка? А дуже просто, чи ви бачите там чудеса і знамена? Ні, чого? В нас один там чоловік молилися, і йому прийшла операція, він здоровий, вернувся, ходить. Я вам хочу сказати, а за скількох не молилося, вони теж прийшли операцію і ходять. Скільки мусульман, скільки, будемо казати, взагалі інших народностей, які вірять в Буду, там ще в якихось богів, придуманих людьми. Вони теж роблять операції. Вони їх теж спасають, лікарі. І без молитв. Я вам хочу сказати, говориться про чудо. Говориться про те, як робив Христос. Коли ложиш руки на хворого, Він ізціляється. Коли ти бачиш і можеш підтримати людину вірою, тому що інколи потрібна віра і це випробовування, інколи проходить в тебе не один день. Інколи чути, що людина йде до свого сілення рік, потім їй дають якісь таблетки, і вона починає кому дякувати. Лікарям. Вона забуває, що на неї поклали руки і наказали хворобі піти. І коли тобі стає легше тут, коли на тебе поклали руки, коли наказали хворобі вийти з тебе, коли розрушили це діло дьявола, тобі стає легше через два дні ти починаєш знову нарікати на Бога. Чи ти пройшов випробовування? Бог дивиться, Він вже дав тобі, він дав тобі відчути, що це пішло, що тобі стало легше, що тобі відійшло. Ти відчуваєш навіть себе зовсім іншим чоловіком. Хіба не так? Хіба не один раз ми це бачили? Ну, через два дні ти вже нарікаєш, ти знову більше говориш про хворобу, яка взагалі-то не дуже далеко відійшла від тебе. Вона ходить біля тебе, вона отут, близько. І тільки ти говориш про неї, як вона являється, каже: вона говорить про мене, ти чуєш Бог. Вони весь час хочуть вколоти Бога цим. Оце колька в Бога. Ну, Він дає нам що? Коли ми пройдемо випробування, щоб ми стали сильніші. І ті, хто пройшли випробування, вони кажуть до інших, слухай, то це просто. Ти подивися, як я. І кожен з вас має свідоцтво. Один має свідоцтво, як примиритися в сім'ї. Другий має свідоцтво, як і зцілитися. Третій має свідоцтво, як протистати дьяволу і страхам. Четвертий має свідоцтво, як все-таки привести людину до Господа. П'ятий ще, ще, ще. Ви не думаєте, що ви перші. Ви подивіться, скільки людей на цвинтарі лежать, а скільки цвинтарів вже зрівняли з землею. Тут от, трамваї ходять по цвинтарі у нас у Львові. Колись тут був цвинтар. Наше над... насліддя нетлінне. Пам'ятайте це. Ви повинні зрозуміти, наше насліддя нетлінне і вічне. Бо ми належимо до нового творіння. І це нове творіння одягнете Духом, Духом Христа. Духом Святим. Ви зрозумієте, тільки попробуйте подумати, і ми преображаємося у Господа нашого Ісуса. Знаєте, що релігія вона не має сили проти, знаєте чого? Тільки проти істини. Так релігія дуже сильна. Ви подивіться, скільки поклоняється, скільки людей стоять на колінах, знову ж кажу, взивають, піднімають руки, скільки співають. Скільки витрачають фінансів на те, щоб кудись піти, на якусь святу землю. А що ви хочете сказати, ми живемо на не святій землі? Задумайтеся, в що ви вірите, чому ви віддаєте першість?